Сегодня в Киеве прошла совместная пресс-конференция министров иностранных дел Украины, Эстонии, Литвы и Латвии. Министр иностранных дел Кулеба отметил, что Россия значительно нарастила количество военной техники у границ Украины. Так он отреагировал на это и обратился к России. Таким образом, он сказал: «Мы не боимся». Также Дмитрий Кулеба обратился к странам Балтии с призывом убедить другие государства ЕС и НАТО оказать практическую поддержку Украине на фоне усиления российской агрессии. Вот его прямая речь. Я не слышу его. Іншими членами цих організацій про необхідність практичної підтримки України. Важливо дати Росії чітко зрозуміти, що наслідки у разі військових авантюр з її боку будуть дуже болючими. Министр иностранных дел Литвы сказал следующее. Ми знаємо, хто нарощує агресію. Ми знаємо, хто захищається. Ми знаємо, хто нападає, і це Росія. А страждають українці. Також ми підтримуємо реформи і наближення України до Євросоюзу та НАТО. Ми стоїмо поруч з вами, і ми солідарні. Министр иностранных дел Латвии в очередной раз высказал поддержку Латвии территориальной целостности и суверенитета Украины. Правда за Україною і в юридичному, і в моральному аспектах. І ми наголошуватимемо на цьому в міжнародних організаціях. І наразі є лише одна сторона, яка має піти на деескалацію. Це Російська Федерація. Глава иностранных дел Эстонии Ева Мария Лимец заявила, что ее страна поддерживает Крымскую платформу и с нетерпением ждет участия в инаугурационном саммите Крымской платформы, который должен состояться в августе месяце этого года. Україна має продовжувати реформи в надзвичайно складних умовах російської агресії, але Естонія допомагатиме, і ми продовжимо співпрацю в різних сферах, наприклад, у децентралізації, розвитку електронних послуг, належного управління, наданні додаткових можливостей для внутрішньо переміщених осіб, а також у сфері оборони та безпеки. С нами сейчас на прямой связи Валерій Клочок, політичний експерт, магістр державної служби. Пане Валерію, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас, вітаю. Пане Валерию, насколько для нас важна поддержка стран Балтии и на какие взаимодействия, в каких сферах, в том числе экономических, мы можем рассчитывать? Підтримка завжди важлива, незалежно від того, які це країни Балтії чи ні. Звісно, треба розмежувати з підтримкою Росії, бо вона дещо має інший характер. Але підтримка всіх країн, вона справді нам допомагає. Применшувати значення не можна, хоча, звісно, можна там до певної міри скептицизм ставитися до слів президента, коли він каже, що допомога, наприклад, Америки має бути більша, ніж вона є. Але в його словах також є доля правди. Відтак, заява міністрів закордонних справ, про які ви щойно дуже класно озвучили, це хороший позитивний сигнал. Втім, я поки що не бачу якоїсь великої можливості, потужної для того, щоб ми отримали зрушення протистояння військової ескалації і на півострові Крим, і на Сході від тих міністрів, яких ви озвучили, країн Балтії. Тому що давайте будемо відвертими, що ми можемо отримати від них. Співчуття, підтримку словесну, їхнє занепокоєння і так далі. На превеликий жаль, більшої підтримки вони надати поки що не зможуть, одинці або разом. Це питання надскладне. Звісно, що ми з вами тут вже один раз розмовляли про можливість створення союзу за ініціативи України, країн, які потерпають у російській агресії Молдови та Грузії.
І, звісно, десь там можна говорити дуже далеко про те, що могли б до цього процесу долучити, наприклад, там Польщу, хоча тут складніше, країни Балтії, Естонію, Литву, Латвію. Але це процес непростий, його, на жаль, ніхто не ініціює. Тому питання там економічної співпраці, ну, послухайте, це не настільки потужні, при всій повазі до цих країн, економічні країни, які можуть нам сформувати там додатковий ВВП якийсь або ще щось. Так, підтримка є певна. Наші громадяни долучаються часто там і до електронної цифрової економіки у Естонії, яка дуже потужно розвинена. Ну, хоча і в нас вона зараз не на останньому місці. Але ну поки що все. Заяви, вони важливі, але вони не є такими, що визначальними будуть для нашого безпекового сектору. Це треба розуміти. Втім, знову ж таки, давайте зафіксуємо ще раз. Підтримка є, це дуже важливо і дуже добре.